Слава Україні! Триває 236-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках, разом з тим не залишає спроб вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За минулу добу підрозділи сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Спірне, Бахмутське, Бахмут, Майорськ, Мар'їнка, Красногорівка, Побєда та Невельське Донецької області. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення. Здійснює інженерне обладнання оборонних позицій та рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, завдає ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. Протягом поточної доби противник завдав 9 ракетних та 39 авіаційних ударів. Здійснив близько 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад 25 населених пунктів. Серед них Київ, Запоріжжя, Козача Лопань і Стрілеча Харківської області, Красногорівка, Терни, Солидар і Мар'їнка Донецької області, Білогірка Херсонської області, а також інші населені пункти Вінницької, Дніпропетровської, Миколаївської та Сумської областей. Для ударів противник використав крилаті, авіаційні та зенітні керовані ракети. Крім того, ворог продовжує використовувати безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахет-136». На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Проводиться планова ротація підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь, що залучаються до охорони державного кордону. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також застосування ударних БПЛА «Шахет-136» з території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – з артилерії різних типів, у районах населених пунктів Попівка і Ходино Сумської області. На Слобожанському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, в районах населених пунктів Висока Яруга, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Козача Лопань, Огірцеве та Гатище. На Краматорському напрямку – з танків та артилерії вздовж лінії зіткнення, зокрема, в районах населених пунктів Греківка, Стельмахівка, Зарічне, Киселівка, Терни та Ямполівка. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник здійснював обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обстріляв понад 25 населених пунктів. Серед них – Велика Новосілка, Павлівка, Ольгівське та Малі Щербаки. На Південно-Бузькому напрямку противник здійснює оборону раніше зайнятих рубежів та позицій. Обстрілює об'єкти військової та цивільної інфраструктури. Вогневого ураження зазнали райони понад 35 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. За уточненою інформацією, підтверджено результати вогневого ураження підрозділів противника. В результаті точкових ударів артилерії Сил оборони в населеному пункті Мелітополь Запорізької області поранено понад 40 окупантів. В Бердянську знищено склад боєприпасів. В населеному пункті Воскресенка – до 30 поранених загарбників. Василівка – до 25 поранених. Кількість загиблих, яку окупанти намагаються приховати, уточнюється. В Херсоні окупанти змушені залучати підрозділи Росгвардії до інженерного обладнання позицій навколо міста. Одночасно вживаються заходи щодо вивезення колаборантів та їхніх сімей на територію тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала понад 11 ударів. Підтверджено ураження 10 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також позиції зенітно-ракетного комплексу противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 25 ворожих БПЛА «Шахет-136». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, 1 район зосередження живої сили, озброєння військової техніки, 2 об'єкти ППО, 2 склади боєприпасів та інші військові цілі противника. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!